Це вже не холодна війна. Генсек НАТО певен, поведінка Росії вимагає від Заходу нових підходів. Міністри закордонних справ країн Альянсу зустрічалися нині у Брюсселі. Один з ключових учасників зустрічі – нещодавній голова ЦРУ, а нині держсекретар США Майк Помпео, відомий своєю жорстокою критикою Кремля, прилетів до Європи одразу після складання присяги. Чи очікувати від НАТО швидких та активних дій зі стримування Кремля, дізнавався у Брюсселі Іван Гребенюк. По суті, до Брюсселя нині прикута увага всього світу. Зустріч усіх 29 міністрів закордонних справ країн Альянсу передує липневому саміту НАТО вже за участі глав держав. А прибуття сьогоднішнє Майка Помпео до Брюсселя і гучні заяви щодо агресії Росії як проти України, так і проти Лондона та Сирії – це лише чергове підтвердження того, хто стає ворогом номер один для цивілізованого світу. І найголовніше нині – як цього ворога стримувати. Тут вже генсек НАТО Єнс Столтенберг за результатами перших переговорів теж натякає на нову особливу політику щодо Кремля. Спосіб протистояння зміниться, стане жорсткішим, оперативнішим і ефективнішим. Хоча Столтенберг і наголошує на конструктивний діалог з Кремлем все ще сподівається. Ми працюємо з Російською Федерацією для того, щоб спробувати поліпшити наші стосунки і перебуваємо в ситуації, в якій не були раніше. Це вже не старий принцип холодної війни. Зараз це новий підхід і новий стан. І важливо мати чітку позицію, бути в єдності і міцними. І не дивлячись на гучні заяви щодо Росії, нині тут, у Брюсселі, ми могли б мати ефективнішу роботу щодо важливого українського питання, а саме перспектив нашого членства в Альянсі. Саме сьогодні мала б відбутися комісія Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ. Однак приїзд нашої делегації заблокувала Угорщина через мовні суперечки у сфері освіти. І тут, в кулуарах, нині точаться жваві дискусії, чи може Угорщина через питання, яке, по суті, ніяк не пов'язане з Альянсом, блокувати наші наміри стати захищенішими від східної агресивної сусідки. Нам вдалося про це запитати безпосередньо міністра закордонних справ Угорщини. Чи відбудеться комісія Україна-НАТО на саміті, залежатиме виключно від України. Якщо український уряд віддасть угорцям права, які були порушені, тоді ми підтримаємо важливе для вас засідання. Чи готові ми зробити все необхідне для того, щоб саміт відбувся, наш, безумовно, нам це дуже цікаво. І наскільки ми вже багато разів казали, ми робимо, здійснюємо всі необхідні кроки. Як вони інтерпретуються, як сприймають угорською стороною, в цьому є дійсно серйозна проблема. Мене турбує фетишизація цього процесу з боку Угорщини, яка доводить фактично ситуацію до абсурду. У цьому питанні Україні та Угорщині ще доведеться шукати консенсусу, тим паче, що на липневий саміт запрошений і український президент. Саме тоді стане відомо більше про зиск для України від нинішніх зустрічей. Із Брюсселя Іван Гребенюк та Андрій Марченко, Спецкор 2+2.